Так, друзяки, всім привіт. Що, поїхали, погнали, все постепенно, все по чуть-чуть. Айська рада, бо всі раді, кроме мене. Покажу чого. Підняли пліту. Підняли одну пліту, тут привіт коржі. Оце тут були поросята, ми всіх вирізали до Нового року. І отакі коржики піднімаються. Я ще що замітив? Ми вбираємо цих поросят, от вечором вбираємо, у відра пластмасові, а утром все в тачку і вивозимо. І пів відра, а на утро стає повне відро аж шапочкою. Броди. Тобто, може, і тут, а так. Зараз сюди вернемося, будемо довбати, будемо дивитися, що і як його викачувати. Дзвонили тільки що за ілосос, трубку не взяли, ну, може, де качає, а потім перезвонимо. Коротше, сюди вернемося. Пішли, покажу опорос. Барашкин, як там поросята. І потім покажу, та багато чого покажу, не буду навіть казати, бо щоб швидко пролетіться по всім цим моментам. Морозу у нас сьогодні немає, у нас був морозяк і 16, і 20, і 19. Морози здорові, сьогодні немає. І там вікно зараз закрите, але буду відкривати. Оце як морозів немає, відкриваю середнє вікно на чуть-чуть вершок. Як сильні морозяки, закриваю. Коротше, так. Зараз по барашки тоді. Заходь, Вік. Барашки. Значить, по барашки. Барашка нормально поїла, тільки що хорошо. Бачу, по кормушці все пусте. Поросята, лампи сьогодні перевісив в другу сторону, сюди. Бо почали сюди ходити в туалет. Я насипав опілок і переставив сюди лампи. Вони зараз привикнуть, будуть тут і в туалет сюди не ходитимуть. Бо тут тепло, а там холодно. Будуть, щоб вони сходили в туалет. З поросят, що у нас залишилось? У нас залишилося... Було 14 штук, і одного вже здоровенько придавило. Не знаю, як 13 штук. Ну, а так всі живенькі, здоровенькі, все хорошо. Це, що касається по поросятам. Їм сьогодні, по-моєму, 17 або 18 днів, буду вже починати давати предстарт. Хотів упіймати, і не впіймаєш. В сараї в оцьому, як сильні морози, ну так, скажімо, не жарко. Бо поголов'я маленьке, а сарай здоровий. Ну, тим не менше, нормально. Ідіть. Кабанчика впіймав. Кабанчик. У нас як виходить? Тут 3 або 4 кабанчика, всі остальні свинки. Барашка у нас F1, Ландрас Йоркшир. Покрита йоркширом. І мені чим хорошо, що багато свинок, бо я ж собі буду оставляти на свиноматок. Ну, а кабанчики на откорм. Не переживай! Все, не будемо беспокоїти, не будемо суетитися. Тепер покажу вам гіту і зіту. Кузя у нас після кастрації. Все хорошо. Шрами, ну, залишились шрами. Все позаживало. Кушає теж дуже хорошо, вес 200+, все отлично, він так з жінкою не був, скастрирували його та й все. І все пройшло хорошо, сама кастрація нормально пройшла, без криків, без шуму, без пилі, прямо в клітці. І позаживало хорошо, ну не було, ми ото раз укололи йому амоксицилін і все. І все нормально, апетит, на другий день вже був хороший апетит. Гіта і зіта. Ну такі попідростали. Оце світла зіта, а темна гіта. Тут же треба їх вколоти від глиста. Їм же ж
нічого не робили. А то у мамки як були вони в київлянки, і все. І ростуть. Тут такі вже дебеленькі. Їдять, насипаємо стартовий корм, їдять та й живуть. Коротше, отак. Пішли далі. Хочу зварити, в мене немає просто длинної арматури. Не зварити 2-3 арматури, в мене метрові арматури не поставались. І поміряємо яму. Ну це хай чи наступний раз, чи що. Так же я заказав. Вчора вечором заказав м'ясорубку собі професіональну, бо теж вже якби достали ці м'ясорубки, ми ж крутимо і фарш крутимо, сало з часником. Одна ляснова м'ясорубка, це була друга, теж ляснова. Коротше, заказав, вже психанув нормальну професіональну м'ясорубку, хотів сказати, крупорушку. Дядь Саня дробить зараз чорну макуху і соєву макуху. Дядь Саня приходить, постійно допомагає, ілі дробить, ілі з ним там робимо по топорам щось, ілі з ним рубаємо дрова потихеньку. Ну, дрова то є, ну все одно потихеньку підсюкуємо. Давайте покажу вам самий тяжовий сарай, який є. Оце тут сарай. Ми з усього того сараю, де ми були у свиноматок, вивозимо раз в сутки неповну тачечку, половину. Тут тачаку єлі веземо. І відра повні, і тачка. Тут, коротше, дуже багато навоза. Самий тяжовий сарай, де треба убирати. І оце ж ми вже терпіти не можемо, морозів сильних немає. І хочемо викачати там швидше, навести порядок, вимить і запустити оцих всіх туди. Їм буде 18 числа 2 місяця, 60 днів буде. Ну скільки тут вагав у 60 днів, я не знаю. Нормальні такі. Вага буде шикарна у них в 60 днів. Може, навіть і зважимо. Може, зроблю ролик, зважимо у 60 днів. Вік, не запотіла камера? А, нормально, так. Да. Всі ростуть хорошо. Сусід казав двох поросят, що треба йому знайому. Ніхто мені не дзвонив, не приходив. Тобто, мабуть, вже передумали. Ну і якби нічого страшного, я навіть трошки обрадувався, хай будуть нам більше, бо треба багато є заказів. І на свиноматок люди хочуть взяти і кантурів, і так же ж білих свинок на свиноматок, що йоркшир, ландрас і кантур. Оце ось йоркшир, ландрас і кантур. Білі, а ці петрен, дюрок, ну, тобто кантур. А так попіднімаємо їх трошки, будуть туди по 100 кілограм, 100 плюс, і будемо продавати кого на свиноматку, кого собі, кого на м'ясо, кого на фарш. М'ясорубка, як прийде, я покажу. Сьогодні довжні тільки ви відправити мені, я написав от додому, щоб була доставка. Ну, потім все покажу, тому що так мене вже достали ці м'ясорубки, вон Віка крутила, опять воні йде двигателя, вона маленька, не справляється. М'ясорубка – це дуже серйозна тема. Я як внік ще перед Новим годом за ці м'ясорубки, коротше, і вже ж багато їх було, ми знаємо, яке, коротше, психанув я і заказав, ну, потім покажу. Все буде. Коротше, отак, поросята всі живі, здорові. І по носам, по носів, я ж вам казав, ото такі були моментальні, що, типу, вечором є, утром вже густі катяшки. Не знаю, чого так було. Там ішли спори, що від води, холодна льодяна вода. Води льодяної ісключено, бо тут від 18 і до 30 градусів тепла в цьому сараї. Вода завжди ставиться з вечора, нагріта, а утром виливається. Корм постійно їм насипаємо, корм у них є. Сарай із шлакоблока, і якщо, допустимо, можемо наблюдати, оцей угол, пуста клітка, немає тут поросят, стіни течуть, того що шлакоблок, він холодний. Оце хочу теж сарай утеплити пінопластом по наружі хоча б чуть-чуть, щоб тепліше був. Ну а так, звісно, удобно. Ось маленькі клеточки, поросят позапускав, попіднімав. Їх довго тут не подержиш. Ну ще максимум можна перетерпіти місяць. У мене були в оці клітки, хто повний італіянці, 7 штук, рівно 3 місяці. Що ми в 3 місяці важили, там ще робили розіграш. В оцій клітці 7 штук було 3-місячних. Так, да, місця і мало вже для 3-місячних, ну а це буде цим тільки 2. А там, я думаю, ну зараз може день-два
і вже туди їх і переведемо, дай Бог. Бо так, оце саме виходимо управлятися, це саме хуже. Сюди треба вести корм, сюди треба вести воду, сюди треба вишкрібати, підсипати опілки постійно. Ну, то є, навоз вивозить дуже багато, так. Да. Вроді би маленький, а навоза дуже багато. Ну, коротше, отак. Так що, хто там ожидає канторів на свиноматку, будуть, ну, місяця через, це їм два, місяця через три будуть на свиноматку кантори і буде кантор Ландрас Йоркшир. Ну і також будемо скоро, я думаю, в лютому місяці вже продавати з тих верхніх сараїв, теж кому треба буде на свиноматку. Там багато хто і дзвонить за свиноматок, ми нічого не кажемо, тому що не записуємо. Будемо продавати, потім позвоните кому треба і візьмете. Бо так зарані, як люди ото закажуть, мені треба, а потім ждеш, нікому не продаєш, а оказується не треба, одморозився. Лучше зразу, є в продажі, позвонила людина, приїхала і все. Ось як сьогодні, дзвони мені тільки-тільки перед відео з Попільні, Житомирська область. Хочу заказати сокиру і ніж. Я кажу, о, якраз одна сокира в мене є в наявності. І якраз одна була, він її заказав, сьогодні зробимо йому відправку. Я йому казав, що зараз йду знімати відео і передам тобі привіт. Привіт тобі передаю, він два роки вже дивиться наш канал. Він вже брав ніж і мусат, мусат в нього є, а це ще взяв другий ніж і сокиру. Так що привіт тобі від нашої сім'ї і від усіх оцих жевжиків. Так що, друзяки, отак, пішли тепер шапочкою розбиратися. Як там? Це уборка у них. Ось дивіться, я підняв пліту. Я тут піднімаю цю пліту, оцю, і піднімаю, потім уже як качаю, ось оця в мене витягується пліта. Ось, бачите, там щіль. Вона там не замазана, а ця витягується пліта. І ми отсюда, туди, як іде викачка, ну такими ж крипками, типу стаємо на пол і вже достаємо туди воду, л'ємо там туди-сюди. Я тут планую водою пролити хорошо, пропитати його, щоб і пліти пролились, і шапочку трошки промочити. Ну і тут потім включу якусь газову горілку, щоб все просушити, бо бачите, немає поголов'я і все заплакало. А так завжди тут сухе. Ну я думаю, висушу. Поросят запущу, повимітаємося, попідбілюю, нормально буде. Зараз проблема ось в цьому. Ось отака образовується шапочка. От мені багато... І ця шапочка не тільки образувалася того, що ми не качали тут, а поросят немає, типу свиней, ми не качали там примерно після того, як останнього вирізали, ну, грубо говоря, місяць. Ні, вона завжди ця шапочка. Ми навіть, як шапочка піднімається, пробиваємо маленьку таку, типу як скважинку, і викачуємо своїм насосом, якщо там небагато. А якщо вже густіше, то треба і осос. І оце ж вам відповідь, чого немає запаху. Вонь, ось зараз тут не воняє. Зараз я шапочку уберу, кришку, появиться вонь. І тут ніколи запаху на щілях нема. Всі як думають, і мені ж пишуть і в TikTok, і тут, що, типу, воно ж там броде, це яка там вонь? Ні, воні взагалі немає. Ну і дивіться, ось вроді би отаке воно. Зараз його ламаємо, шапочку цю, отак ось. Воно тільки зверху таке, а на самом ділі воно водяне. Ось я до дна, все, вода пішла, ось. О, зверху шапка, да, ось. Дивіться, яке, Яке, як сметанка. Ну, да, воно як кефір таке виходить, як густий ромоловський кефір. Хто любить кефір, той пойме, за що. Ось, бачите, вода. О, все, пішло. Оце, отаке треба викачувати. Ось. Густяків особо, ось дно. Все, оце вода йде отака до дна. Оце вам і шапочка. Шапочка, виходить, везде по всьому цьому, де йде пол, отака ось шапочка. Це вверху. Це те, що повисохало. Ось бачите, її убираєш шапочку цю. І осос як тяне, йому ця шапочка, вона уходить
даже и не чувствує. Скільки стоїть його сос? Оце ще вопрос постійно. Скільки ж стоїть викачка? Ми платили перший раз 5 тисяч, другий раз, по-моєму, 5,5 тисяч. Це приїжджає з Харкова. Що? Ти що? 5,5 тисяч. Це приїжджає з Харкова і викачує, і уїжджає, увозить туди, в очисні сооруження. Ну, де там у них, в Харкові? Ви скажете, ого, 5 тисяч. Да, а 30 голов? По 150 гривень чи 160 гривень з одної голови. Це дорого? Ні, то зараз запустимо 30 голов і викачка одна по 150 чи 170 гривень з одної здорової голови. Це дорого? Ні. Отак треба вважати. А в нас як? Ну мінус який у щелях? Що треба викачувати? А то, що ми півгода нічого не робимо, тільки кнопочку нажали, шлангочку підключили, води набрали раз в пару днів і зайшли утром, висипали в корито і все. Запаха нема, воні нема ні зимою, ні літом. Шикарно, тут тепло, ростуть хорошо і чисто завжди. Стоїть воно того? Звісно, стоїть. А так, звісно, якщо тримати одну свиню і заказувати лосось за 5 чи 6 тисяч, звісно, буде дорого. Тут все вважається на об'єм. А якщо там у мене 50 кубов, хай два рази викачає лосось, два рази, дві ходки зробить, ну і що? Так 50 голов, по 200 гривень з голови. Це дорого? Ні. Ну, як примір, може 220 гривень з голови. Дорого? Ні. Бачите, як отак вважається, а не так, як ви мені там пишете. Та це 5 тисяч, це здуріти може які гроші. Ні. Думати треба зразу масштабно. О, бачите, воно вже я його розкалашматив. Дивіться. Можна, хтось скаже, можна викачати і своїм насосом. Можна. Якщо в кого є там якась бочка, підігнав на тракторі, викачав, можна. Але все одно з густки отам, отут, а ось понад стінами таке густеньке буде, що його треба прямо ковшиками сюди тягнути, з густки на низу. Вони тут, де виходить в мене отстойник і впадіна, тут вода, а там густіше. Його то теж толкати, воно, ну отаке воно. І теж, навіть, нема. Ну отаке, типу, як ось. Отаке, ось. Його фікальний насос, оце ось, не потягне отаке. Ось, отаке не потягне. А там воно остається, виходить, ось отак лежить. Понад стінкою. І ми шкрипками ж стаємо. Навіть і тут я потім, як він викачує, на бетон стаю і шкрипками жик-жик отак. І стягую сюди. І він опять викачує. Отак. Поняли? Що ми підняли пліту? Що я для себе поняв? Страшно, нічого нема, треба визивати лосос, погода дозволяє, земля промерша, заїде, виїде, елементарно викача, він, по-моєму, 20 кубів, да? 20 кубів викача, це йому, тут в мене 11 кубів чи 12. 11, мабуть, 12. Постараємося ще води поналивати, все розмочити, пліто ці полити, та навіть з відра хоча б поки понамачувати. Щоб шлангу, а може і шлангу ось підключити тут, відсидянити і все розмочити. Морозів сильних немає. Ну а літом, звісно, кьорхер і вимити. Ну зараз, я думаю, смисла нема кьорхер. А може і, не знаю. Коротше, треба спочатку викачати. Коротше, отак. Поняли, в чому все діло. А ці ж у нас ось ждуть відкриття. Відкриваємо ці двері. Хто ще не знає. І оці всі маленькі поросята йдуть сюди. А там опять все убираємо, вимітаємо, підбілюємо, вимиваємо. І все. І закриваємо, консервуємо, коли буде следуща партія поросят, коли будуть следуючі опороси. Оцю дверку я оставив. Думав там, щоб типу літній вигул. У мене і там раніше був вольєрчик, там дрова лежать. Вони вибігали, ну це як були тут дерев'яні поли, а потім як це переробив, їх смисла нема. Може я потім і зроблю якийсь, типу як клітку, щоб здавати там, чи я там знаю. Ну коротше, отак.
Так що ото такі пироги. Пішли далі. А це, друзі, клієнта, в мене ось написано, Олексій підписав, дерево, для дерева. Зараз буду робити, її ще не використовував, буду робити лопатку для пробивання шкури. Ну, як упікаєш, пробивати. І оце ж ставлю нову ленту, це буде в мене чисто під дерево. Я її зараз, ну, в мене вже там заготовка є, просто що наготовлю все. Буду нею займатися. Що в мене по мастерській? Які новості? Все, це хай. Значить, двигатель у мене ось є, отакий. Я сюди купив отакий ось круг, поставив. І купив поліровочні круги. Зараз покажу. Де вони у мене? Отут. Купив поліровочні круги. Ось купив отакий, щоб ставити сюди, полірувати. Постойго я намазав і жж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 
войлочний, але не жорсткий. І от думаю, що мені тут оцей круг, якщо я зараз включу цей двигатель, цей круг не відбалансований, тобто його треба чуть-чуть сточити, він б'є, є вібрація. А я думаю, це ж мені, якщо його тут міняти опять, то виходить, опять буде вібрація. А я цей станочок хочу, цей, іменно для войлочного круга і для цього круга. На поліровку зробити. А оцей я ось зараз знайшов, це мені брат віддавав ще, хто знає скільки год назад. В нього менше обороти. І думаю, цей круг поставити сюди. Но цей станок не запускається, сам треба рукою крутнути, потім тільки починає набирати обороти. Обороти менше, ніж тут. Цей, виходить, у нас електроточило тип, мощність 510 Вт, 220 Вольт, 2600 оборотів. Ну, грубо говоря, трьохтисячник. Це хорошо масло. А цей менше. Ну, тут не написано, скільки еней. Тут ось табличка є. І я думаю, дам його електрику, щоб він поставив, щоб хорошо запускався конденсатор. У мене конденсатор є. І подивитися, бо трохи щось током пробиває. Я ось пробував його включати, виключаю, воно трошки дзибає. А скільки тут оборотів, не видно. Не видно, скільки оборотів. Коротше, хто я знав. 11,5 кг. Ну, а оборотів не видно. Ну, менше по оборотам. І, коротше, оце я так рішив. Так же взяв на пробу пасти різні. Набор абразивних поліровочних паст. На пробу взяв, яка більше потім понравиться, і потім буду заказувати. Ну, це я так собі потихеньку підкупляю, що мені треба. Я ще його не встановив. Оце ж думаю, якщо їх буде два, то цей, щоб точити. Бо на м'ясорубки ніж треба точити не на гріндеру, а на отакому кругу збоку. Він точиться тільки тоді, хорошо, як сам нож теж крутиться. Ну, це я потім покажу. І, мабуть, так і зроблю. Це я відремонтую, поставлю туди, а це і так. Коротше, так рішимо. Також я багато вже заточив, ну, всього, що мені треба, поробив з гріндером, узнав, які мені треба ленти, і заказав іще партію лент. Заказав по металу грубу 36-ту, 40-ву, 120-ту. І 600, тут от 1000, 2000 не було, це, мабуть, в другому місці закажу потім. Ну, дозаказав, які вже поняв, які мені треба. Ленти не дешеві виходять. І теж, якщо так багато робити, то, відповідно, вони ж і уходять теж хорошо. Ленти там є і 100 гривень, і 200, є і 450 тисяч хороші. Ленти різні. Це понятно. По двигателям я вам по цим розказав, що треба робити, які у мене плани.
Ну, мене хорошо, що дядь Вітя сусід. І я йому однесу, і я думаю, він подивиться його і скаже, що робить. І, ну, кондьор він точно поставить, а щоб током не пробивало, гляне, чого воно б'є током. Ну, та хорошо, що ось я його вже відкрутив усе. Я і той мене вон точили, стояли там. І балансировочні ці вже ті полумісяці. Ну, я думаю, просто якщо я поставлю вже один круг отакий, я його обточу, воно буде одинаково бить, одинаково вирівнюється і все. Я його знімати не буду потім. О, отак. І так потихеньку-потихеньку і всім потрошку обживаємося. І хочу зараз, ну не зараз, а якесь ближайше время, в мене є метал хороший. Вирізати, зробити першу сокирку кухонну. Там в мене є один із наших підписників. Давно вже віки дзвони. Хай Стас мені зробить сокирку, хай Стас зробить сокирку. Зроблю йому сокирку, то буде перша моя, що я попробую. Якщо все вийде так, як я думаю, закалю хорошо, відпущу, все зробимо і відправимо йому. Попробую зробити, теж вам потім покажу. Ну, коротше, отак. Хороші такі ці движочки, це взагалі високого оборотісти, такий прикольний. Ну, а це ж тут просверлю і закріплю його. Просто подумаю, де. Це, мабуть, що полірувати тут, а цей тут, або чуть ближче, ну, коротше, десь тут. Ці кружки, ну, такі войлочні, не дуже дорогі, оці ось дорогі. І оцей ось 700 гривень я давав. Мілке зерно. Це для м'ясорубки. Чого? Бо я теж готовлю взяти нормальну професіональну м'ясорубку. І також, друзі, покажу, як ви знаєте, я тут записав. Попільня. Олександр Вікторович. Олександр Вікторович, ось твоя сокира. Він подзвонив і якраз є в наявності одна. Ось вона. Оце поїде на попільню. Житомирська область, Олександр Вікторович. Це моя. Я її просто собі не красив, а так оставив, та й все. Ну, мені тут яка різниця. Це я собі зробив колун. Зібрав, вірніше. У мене було таких два штуки. Нержавейка. Один я Рустаму продав з Русиком, а один зробив собі. Оце дійшло до нього время і зробив. У мене такий був держачок, давно вже лежав, здав свого, і оце зробив собі, щоб рубати дрова. Будемо тестувати. Ще сокирку зроблю для дров, і потім будемо тестувати їх. І багато хто мені каже, Стас, хочу купити сокиру для м'яса, тільки щоб була ось отака, як зеркало. Такі сокири робить, отакі, це я давав, відсилав, відправляв в Одесу, і Діма мені їх полірував, чистив і відправив назад. Це я теж собі хочу її зробити, оставити. А взагалі, кому треба такі красиві, поліровані, він робить, він бере в мене в розібраному виді, ставить ручки, ручки обпалює, покриває маслом, там, коротше, мудохається з ними. Він їх продає, ну, чуть дороже, ніж я. Ну, понятно, він скільки роботи робить. І якщо кому треба така красива м'ясна, кажіть мені, я вам дам номер і під відео напишу Діма Одеса. Дзвоніть йому і в нього заказуйте красиві, блістящі отакі, кому треба. Кому треба такі, то мені дзвоніть. Це ось людина заказала, Олександр, то йому поїде сокира і ніж для розробки. Коротше, отак. Ну, а цим і займаємося. І також сьогодні ще треба мені почати маленьку сокиру. Сокиру для м'яса тільки не 25, а 20. Думаю, може, навіть сьогодні вспію, то завтра її відправлю. Потихеньку люди заказують, потихеньку робимо. Це я зараз тут убрав усе. А так тут все, звісно, в пилі. Грязна витяжка і відро тут, куди все іскри летять. Ну, все одно пиль є. Убирати треба кожний день. А так я розтопив в спокійному режимі. Точу все, що мені треба, набиваю руку і оце ж хочу зайнятися першим топориком. І потім, якщо вийде, ще попробую, ну то вже позже туди є теж вже свої, якби, понімання, попробую зробити
ніж один чи два теж сам произвести. Ну, зробити, просто попробувати. Типа от такого. Ну, щось. Типа, ну трошки по-другому. Я ж то знаю, яке треба для розробки і так далі. Цей невдобний. Дуже невдобний, да? Що, Богдан? Богдан прийшов допомагати. Чистить держаки. Богдан не хоче показуватися на відео. Віка теж не хоче показуватися. Там і писали, хоч на Новий год Віку покажи. Ну що покажи, ось вона знімає. І не хоче вона, щоб вона була в кадрі. Не хоче людина, що? Насильно не заставиш. А так я нікого там, не ховай жінку, я не ховаю нікого. Хто хоче, вибігає в кадр і показується. Хто не хоче, той не. Коротше, так, друзі. Гріндером дуже довольний. Апарат дуже серйозний, хороший. Рекомендую. Ціна гріндера, ось оцього станочка, в місті за цією коробкою регулювання. Мені подарили, я не купляв, але ціна йому 20 тисяч гривень. Ну, а ленти вже віддільно купляєте. Ленти теж не дешеві. Лент зразу треба брати, я не знаю, наскільки. На пару тисяч мінімум, щоб знати, які краще, які більше вам підходять для ваших задач. Ну, це таке вже діло. Ну, а так оце отак ось і робимо. Потихеньку. Дуже удобно. Морози, не морози. Тут в теплі. Світ хороший, якщо так дуже щось там точу, то витяжку включаю, а так вона ось відкрита, просто витягує воздух і все. Потихеньку жиркотить і хорошо. У мене ще й другі тиски є, але я теж думав їх спочатку на металічний стол туди поставити, маленькі, бо ці в мене тут, або може ось тут десь. Ну, я думаю, со временем буде і сверлильний станок у мене, щоб сверлити. То може, ну, коротше, міста, виходить, вже мало. Коротше, так, друзі, все показав. Кому там що треба, дзвоніть, пишіть. І по сокирам, ви знаєте, пишіть мені, я вам дам номер, дзвоніть. По ножам теж різні ножі є. Пишіть, дзвоніть, не пожалієте. Так що, то так. Всім спасибо за внимання. Хто там що знає, що по цьому двигателю. Чого він? Ну, то, що понятно, чого він може пробивати током, напишіть. А з цим проблем нема, тільки закріпить. Роба як этот. Прямо ж, ну, дуже хорошо. Коротше, потихеньку обосновуємося. Всіх з прошедшими праздниками, новими годами, старими годами, Рождествами. І з усім, що ти їх показуєш. Підняв, обняв, сльози потекли, радий за вас. Пока!